It's trouble. Це така геометрична інтерпретація операції додавати. Але звісно, що на практиці ніхто не буде малювати кривики, там будувати дотичні, січні. Нам потрібні формули. Потрібні формули, які виражали координати суми через координати додавки. Тобто, якщо є дві точки P з координатами x1, y1 і Q з координатами x2, y2, позначимо координати суми P плюс Q як x3, y3. Нам треба формули, які виражали x3 і y3 через координати P і Q. Ну, зараз ми і виведемо ці формули. Розглянемо той випадок, коли Q не дорівнює плюс або мінус P. У нас є три точки P, Q і R. R – третя точка перетину січної із прямої. Нам x3 це x3 і y3 це координати точки мінус R. Ну, знайдемо спочатку координати точки R. І P, і Q, і R лежать на одній прямій. Так? Рівняння прямої це y дорівнює альфа x плюс бета. Можна просто мінус. Що? Може і ретрограда мінус. Ні. Ні. Це все правильно. Координати суми. Сума це мінус. Значить, три точки P, Q і R лежать на прямі. Тобто це має місце таке співвідношення для Y1, Y2, Y3. Звідси ми можемо знайти альфа і бета. Тобто так. А чому ми можемо це спільнити соотношення y мінус y1 ділено y2 мінус y1 равно x мінус x1? Ну, зараз ми це будемо знаходити. Ми хочемо вивести ці співвідношення. Значить, звідси ми можемо знайти альфа. Альфа – це кутовий коефіцієнт січної, так? Значить, альфа дорівнює y1, ну, якщо відмінимо від першого, другого, бета у нас скоротиться, і буде y1 мінус y2 поділено на x1 мінус x2. Ну, а бета, у нас дорівнює y1 мінус альфа на x1. Якесь питання є? Нема питання? А тепер згадаємо, що у нас всі три точки альфа, P, Q і R лежать не тільки на одній прямій, а ще й на нашій кривій. От. І одночасно на прямій. Значить, для них і оці виконуються рівняння також і для Y3, мінус Y3, X3. І рівняння кривої. От. Значить, R у нас має які координати? X3, мінус
значить, давайте ми тепер підставимо урівняння кривої замість ігрека оцей вираз для будь-якого ікса. Тобто ми маємо таке рівняння. Ігрек квадрат. Значить, це буде альфа ікс плюс бета в квадраті дорівнює ікс куб плюс ікс плюс бета. Ми отримали рівняння відносно ікса для всіх оцих трьох точок. А тепер характеристики 2-3. Ні, це характеристика не ні 2, ні 3. У нас було таке записано спочатку. Це для характеристики f, що не дорівнює 2-3. А це взагалі ми що робимо? Це ми робимо для поля дійсних чисел. Це так, так. Я поля дійсних чисел, таке рівняння y квадрат дорівнює x куб і так далі. Так воно ж характеристику дійсних чисел 0. Ну, може, так це ж не 2 і не 3? Значить, x куб. Розкриваємо ці дужки, переносимо все в один бік. Мінус альфа квадрат x квадрат мінус 2 альфа бета x мінус бета квадрат плюс а x плюс b дорівнює нулю. Ну, нас тут не хвилюють решта коефіцієнти, нас ось розвитує. Теорема Вієта виконується не тільки для квадратних рівнянь, так, а для членів будь-якого степеня. А в чому полягає? Що сума коренів – це мінус другий коефіцієнт. Так. А які в нас корені у цього рівняння? Це ікси, це координати, перші координати цих трьох точок. Ці три точки, тільки вони лежать на прямі, на січні і на криві одночасно. Значить, їх координати ікси якраз і є коренями цього рівняння. Тобто, ікс 1 плюс ікс 2 плюс ікс 3 дорівнює альфа квадрат мінус другий коефіцієнт. Так? Значить, ми маємо формулу звідси для x3. Значить, от перший випадок q не дорівнює плюс-мінус p. Значить, x3 дорівнює альфа у нас це, ось воно записано, y1 мінус y2 поділене на x1 мінус x2 мінус x1 мінус x2. Ось формула для x3. А, звідси, вибачаюсь. Ні, для x3 це вірна формула. Тепер y. У нас y r, позначимо його так, це буде мінус y3. Значить, у r, так. А дивіться, у нас в правій часті там альфа в квадраті, нам не треба створити квадрат поміски. Так ось, а тут вірно. Абсолютно вірно, а тут квадрат у нас створить. Так, так. Можна ще поставити? Думаю, що взяти x мінус запис x3, альфа в квадраті. Теорема Вієта. x1 плюс x2 плюс x3 равняється альфа квадрат. Откуда ви це взяли? Це теорема Вієта. Сума коренів мінус другий коефіцієнт. Значить, yr буде от з цієї формули виражатись, правда? Y третьої точки. Значить, це буде y1 мінус альфа на x1. А y3 буде мінус yr.
Тому Y3 дорівнює мінус Y1 плюс альфа. Альфа ми знаємо, що таке Y1 мінус Y2 поділене на X1 мінус X2 і помножує на що? Тут повинно бути Y. Зараз, це я не те написала. Це у нас бета. Бета. А у нас Y це, значить, YR. Це буде альфа на XR. Так? А XR це X3. Ну, координата та сама. Значить, це буде альфа на X3 плюс плюс бета, так? Плюс бета. Ось звідси. Y3. А бета це у нас, значить, це альфа, X3, а бета це Y1 плюс Y1 і мінус альфа X1. Ось наша бета. І тоді вже Y3 не буде дорівнювати Y1. Значить, дивіться, що виходить. Y3 це мінус Y1, це мінус Y1 плюс альфа помножене на X1 мінус X3. Так? X1 мінус X3. А сам мінус Y3 равно мінус Y1? Ні. Y3 дорівнює мінус Y1. Так. Y3 це мінус Y1. Ну, таким чином ми знайшли формулу для координат суми. Тепер за цими формулами можна розраховувати координати суми точок P в сумі. А тепер розглянемо той випадок, коли Q дорівнює P. Тобто знайдемо координати точки 2P. Є точка P і координати 2P ми позначимо через X3 і Y3. 2P має координати X3 і Y3. Значить, тут, в принципі, такі самі міркування, як і при P і Q різних, тільки у нас буде інший оцей коефіцієнт, кутовий коефіцієнт. Там у нас був кутовий коефіцієнт січної, а тут у нас буде кутовий коефіцієнт дотичний. Решта все зберігається. Значить, давайте ми знайдемо цей кутовий коефіцієнт дотичний. Він буде дорівнювати Y' у точці P. Так? Ну, давайте продиференціюємо наше рівняння за X-ом. У нас буде 2y на y', так, дорівнювати 3x квадрат плюс a. Ну, подивіться на рівняння кривої. Y квадрат дорівнює x куб плюс ax плюс b. Продиференціюємо кривцю, і ось що у нас буде. Так? От. Звідси Y' дорівнює 3x квадрат плюс a поділене на 2y. От. А, значить, якщо Y' у точці P, то тут треба підставити координати точки P. Да. Тут буде X1 і тут Y1. Вот і все ключ. От і все, решта все зберігається. Тобто, якщо ми підраховуємо координати точки 2P, значить, то у нас x3 дорівнює кутовий коефіцієнт це 3x1 квадраті плюс a
поділене на 2 y, а що таке а? Ну, це второй коефіцієнт. А це в правій частині рівняння середній коефіцієнт при х коефіцієнті. Там х куб плюс х плюс b, це а. В квадраті мінус х1 і мінус х2. А у нас тут що буде? У нас х1 і х2 збігаються, правда? Ми подвоїмо точку, ту саму додаємо. Значить, мінус 2 х1. Ну і y3 буде дорівнювати мінус y1 плюс 3х1 квадраті плюс а поділене на 2y1 на х1 мінус х3. Отаким чином. От ми вивели коефіцієнти, тобто формули для підрахунку координат суми двох точок. Причому додати дві різні точки і подвоїти точку формули трошки різні. Х1 в квадраті. Х1 в квадраті. Не знаю, чому без цього. Радуги единорога, да? По координатам, там, как-то в том числе.